Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. У Миколаєві екстрена медицина поповнилася новими автомобілями. У Миколаєві відкрили простір для дітей та дорослих «Казковий хутір». У Миколаївському концерт-холі «Юність» відбулось свято для дітей з інвалідністю та дітей-сиріт. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаєві обласному центру екстреної медичної допомоги передали 6 нових автівок. Машини придбані за гроші адміністративно-територіальних одиниць Миколаївської області. Загальна вартість обладнаних автомобілів – 13,8 мільйонів гривень. Вартість одного автомобілю – 2,3 мільйони гривень. Особливість в тому, що вони відповідають державному стандарту України автомобілі швидкої медичної допомоги. Це сучасний автомобіль 2018 року випуску. Автомобілі обладнані також максимально медичною апаратурою, яка використовується для лікування та транспортування хворих. У 2018 році, говорить Андрій Самойлов, фахівці служби екстреної медичної допомоги Миколаївщини отримали 13 нових машин. Досить великий внесок на оновлення автопарку та на виконання якісної медичної функції. Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай каже, до цього року автомобільний парк швидких не оновлювався кілька років. Звичайно, це дуже така важлива подія, тому що пацієнти, починаючи лікування своє, починають, якщо вони в невідкладному стані, ще в кареті швидкої медичної допомоги. І дуже важливо, щоб допомога, яка надається, вона була надана вчасно, кваліфіковано, в максимально можливому об'ємі, який врятує життя пацієнта. Сьогодні ці швидкі допомоги, вони відповідають сучасним вимогам, вони оснащені за останнім словом техніки, там є і дефібрилятор, там є і апарат для введення рідини автоматичний, там є і пристрої для реанімації. Дмитро Ковальчук, 18 років, у службі швидкої допомоги. Каже, неможливо порівнювати автомобілі 2000 року і нинішні. Це різні автомобілі. Я починав працювати ще, коли Рафіки були, потім були Газелі, і зараз там Сітроєни, Пежо. Це геть різні машини. Ці машини, вони більші, вищі. Тобто нам зручніше там ходити в машинах, передвигатися, оказувати допомогу. Це різні геть машини. У 2019 році планують закупити ще 40 нових автомобілів швидкої допомоги. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві біля Каштанового скверу відбулося відкриття простору для дітей та дорослих «Казковий хутір». Організатори – управління з питань культури на замовлення Миколаївської міської ради. Святкова хода рушила від дитячого містечка Казка до Каштанового скверу. Почалась новорічна програма. Шестирічна Марія Попова на свято прийшла з мамою. Говорить, що Новий рік – її улюблене свято. Тому що всі святкують разом. Десятирічний Тимур Бабаєв прийшов на свято з мамою. Розповідає про дві ялинки у місті. Тому що народу більше сходиться буде, можна буде більше з людьми поспілкуватись. І це круто, що дві ялинки. Ні у кого більше у місті такого немає. Начальник управління культури Юрій Любаров говорить, що програма «Казкового хутору» розрахована для дітей та дорослих. І кожного дня тут будуть в день дитячі заходи, а ввечері будуть заходи для дорослих. Буде фестиваль духової музики, духові оркестри будуть грати, буде і зимовий фестиваль пісні старого яхт-клубу, і ще багато різних заходів, дивлячись по погоді. В організації святкувань беруть участь всі заклади культури міста. Це палаци культури і молодіжний, і корабельний, і Кульбакіна, і Матвійка, і Корениха. Агенції розважальні, ігрові, які ми теж долучаємо.
Казковий хутір вперше працює в місті, говорить начальник управління культури Юрій Любаров. Декорації, які зараз встановлені, вони зроблені по ескізам малюків учнів молодших класів, класів нашої художньої школи. Простір «Казковий хутір» працюватиме до 14 січня. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському концерт «Холі юність» відбувся концерт до Дня Святого Миколая. Свято для дітей з інвалідністю та дітей-сиріт організували представники обласного благодійного фонду «Доброта та довіра». Вокальні та хореографічні номери. Саме такою була перша частина святкового заходу для дітей, які попросили подарунки у листах до Святого Миколая. Від заснування благодійної акції пройшло 5 років. Директорка обласного благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко говорить, цьогоріч особливу увагу приділили дітям-сиротам та дітям з інвалідністю. Запрошені діти, запрошені люди – це практично всі, хто прийшов сьогодні, це соцкатегорія. Особливо цьогоріч ми захопили – це дітей-сиріт і дітей-інвалідів різних категорій. Хотілося конкретно їм більше приділяти уваги. Інклюзії нашій безпосередньо. За словами Валентини Ткаченко, виконувати бажання дітей взялися благодійники не тільки з Миколаєва. Було багато міст, аж до того, що надсилали, грубо кажучи, ледве не в останній день, тому що, на жаль, пошта йде інколи по 3-4 дні. Були ті, хто брали цілими якби компаніями, хтось був по одному, по два, а хтось брав прямо по 20-30 людей. Кульмінація свята – подарунки. Листи Святому Миколаю написали 140 дітей. З порожніми руками не пішов жоден. Я коли писала, замовляла подарунок. Я мріяла, що воно здійсниться. Я зараз відчуваю радість і емоції. 10-річний Андрій Федоров написав листа 2 тижні тому. Школяр мріяв про пазли. Я хочу зараз якомога швидше поїхати додому та почати складати пазли. Андрію Молдованову 10 років. У своєму листі школяр просив велосипед та електрогітару. До листа він додав власний малюнок бажаних подарунків. Перша частина мрії збулася. Я не вірив, але зараз повірив. Я відчуваю повний шок і захоплення. Олександр Гордієнко, Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні новорічних свят в актовій залі одного з миколаївських вишів відбувся вечір балету «Зимова фантазія». Балерини готуються до виступів. 4-річна Аврора Колєснікова танцюватиме номер «Мишка кухарі». Це один з 4 номерів, в яких дівчинка бере участь. Мені подобається мій костюм і движення, яке я виконую. Десятирічна Софія Любчак займається балетом рік. Улюблена балерина Майя Плісецька. Дівчинка виконує 3 номери. Готувалася рік. Екстрім я відчуваю, але мені не страшно сьогодні, тому що я не перший раз на сцені і це легко для мене. Мені подобаються рухи, ці гарні рухи, ця елегантність. Ну, він гарний, мені подобається. Всього вийшло 24 номери. Підготували балетні варіації. Малюки підготували дитячі варіації. Зимова фантазія. Усі ми вміємо фантазувати.
Тому це буде обіграно нашими красивими повітряними фантазійними варіаціями. Серед молодших та середніх груп є доросла. 36-річна Ольга Крашенінікова займається у студії балету та розтяжки рік. Надихнула 7-річна донька, яка також займається балетом. Жінка виконала на пуантах варіацію «Вмираючий лебідь». Ще «Білий лебідь» – це дуже відома композиція, яку танцювала Майя Плісецька. І основні рухи ми брали саме у неї. Ну, звичайно, що дотягнутися до такого ідеалу неможливо, але ми спробували зробити так, щоб це було витончено. На сцені натхнення, радість, що я можу подарувати людям красу. В перервах між танцями художниця Світлана Воронцова демонструвала мистецтво пісочної анімації. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!